Доброго вечора всім, хто разом із службою новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» підбиватиме інформаційний підсумок п'ятниці 26 квітня. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Коротко про головні події дня. У Летичеві відкрили пам'ятник ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. 50 дітей Волноваського району Донецької області приїхали на Хмельниччину на Великодні свята. У автомобільних школах розпочали зміни, пов'язані із видачею водійських посвідчень та підготовки водіїв. 163 тисячі гривень коштував пам'ятник ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, який сьогодні відкрили в Летичеві. Про це повідомив селищний голова Ігор Тисячний. На урочистостях з нагоди відкриття пам'ятника в Летичеві побувала наша знімальна група. В день 33-ї річниці пам'яті Чорнобильської катастрофи покладанням квітів та хвилиною мовчання відбулося відкриття пам'ятника ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС у Летичеві. Старшокласниця Летичівського навчально-виховного комплексу номер 1 Анна Цвяк розповідає, про катастрофу дізналася з уроків історії. Це була дуже велика трагедія, про яку знають не тільки наші люди з СРСР, тогочасно, але й стало відомо на весь світ. З нашого району було понад 100 людей. 33 роки Летичівська громада чекала на появу пам'ятника ліквідаторам Чорнобильської катастрофи. За словами Летичівського селищного голови Ігоря Тисячного, місце для стели в центрі селища виділили минулого року, а обрали його самі ліквідатори. Сьогодні нарешті наш район спромігся побудувати і відкрити пам'ятник ліквідаторам страшної Чорнобильської трагедії. Ми дуже раді з цього і раді дуже наші ліквідатори, тому що вони завжди казали, а чому немає пам'ятника для нас? Нам проєкт самого пам'ятника подарував меценат з Бердича, ми їздили на них, бо тут важко було його підігнати під таку велику стіну. Молебень заполеглих ліквідаторів відправив благочинний Православної церкви України Летичівського району Андрій Смикола, після чого освятив пам'ятник. На захід завітали 250 чоловік, серед них місцеві ліквідатори. Зокрема, Василь Гончар, який на момент катастрофи служив у лавах армії та мав неповних 19 років. Пригадує, у зоні Чорнобиля був з 8 до 29 травня і відразу знав, куди і навіщо їде. Воно постійно згадується. А саме згадується те, що дали респіратори, і поки до поста доїдеш, вони вже були жовті. Тобто ми сутки ходили без респіраторів. Там ми займалися охороною громадського порядку на території 30-кілометрової зони. Тобто в всіх селах від злодіїв, від крадіїв, від мародерів, як вони тоді називалися. За словами голови Летичівської громадської організації «Союз Чорнобиль України» Віктора Ніколайчука, на момент ліквідації працював дільничим інспектором Летичівського райвідділу внутрішніх справ. Потрапив до Прип'яті 26 червня, де пробув місяць. Десь часов вечора позвонив дежурний. Сказав, Віктор Іванович, збирай речі і в командировку на Київ, в розпорядження Київського розпілкова. Виконували, охорону громадського порядку, у всіх сферах. Загалом у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи з Летичівського району взяли участь понад сотню людей. В цілому в області налічується 8 тисяч людей зі статусом чорнобильця. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини «Поділля-Центр». Хмельницький ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС Ростислав Жук згадує, як вперше після вибуху приїхав на атомну станцію виконувати урядове завдання з побудови саркофагу та запуску другого енергоблоку. Був членом урядової комісії по запуску другого енергоблоку. Це там працював. Хочу вам розказати, що саме перше. Коли приїхав в Чорнобиль, ви знаєте, фільми показували, зомбі, там усе пройшло дико. Стоять будинки отак, і немає нікого. От на балкони все були, там висять в когось білизна, там те, і людей нема. За його словами, рятувальники, військові і пожежники виконували завдання з ліквідації аварії без примуси, а цивільні з усієї України передавали їм продукти. Люди, я не можу сказати, чи з героїзмом, чи з повною відповідальністю, чи, як би сказати, так з патріотизмом я відносилися, що всю роботу робили, їх нікого не посилав. Там треба місяць відбути було, писали рапорт чи заяву, і
продовжували цю службу. Кожен день треба було бути на енергоблокі, проводити його, і урядовій комісії кожен ранок відповідати. Потім було дві крупні пожежі, прийшлося гасити там безпосередньо. Люди, що могли, хто гроші давав, хто ні. І тут один доповідає, що якась бабка 10 курей дала. Той мед дав. Трохи вибачте, бо йде. 50 дітей віком від 10 до 16 років приїхали з Донецької області сьогодні на Хмельниччину. Це школярі міських та сільських шкіл Волноваського району. Для них на Поділлі до Великодніх свят підготували екскурсійну програму. Проживатимуть діти у місцевих родинах, а 29 квітня школярі відвідують Кам'янець-Подільський. На годиннику 13 година 17 хвилин, а на залізничному вокзалі міста Хмельницького прибув потяг Маріуполь-Львів. Сьогодні ним до Хмельницького приїхали діти з Волноваського району Донецької області. Спочатку колективне фото на пам'ять і далі за маршрутом до гімназії номер 1. Гостей з Донецька школярів першої гімназії зустріли танцювально-пісенним флешмобом. В рамках підписаного меморандуму між обласною адміністрацією, обласною радою і Волноваською є такий гарний досвід, коли дітки приїжджають, найкращі дітки, тому що всі вони приймають участь у конкурсі «Схід та Захід разом», щоб потрапити до нас на Великодні свята. І ми привозимо сюди діток, з великим задоволенням розміщаємо їх в різних громадах. Цього року це Новоушицька і Доневецька громада. Долучився також Кам'янець-Подільський. Співорганізаторка проєкту «Схід і Захід разом» Аліна Скоморохова каже, більшість дітей не виїжджали за межі Донеччини. Діти приїжджають із зони ООС. Діти живуть там в певних умовах. Діти навчаються там в певних умовах. А тут для них, це, знаєте, маленька віддушинка. 90% дітей, які приїжджають на Хмельниччину, це діти, які взагалі ніколи не були за межами Волноваського району Донецької області. Тому, звичайно, ми будемо намагатися, щоб в кожній родині вони отримали любов, вони отримали шматочок отих національних традицій, наших емоцій. І, ви знаєте, це зараз дуже актуально, тому що ми єднаємось. Вчителька Олена Олитич каже, діти цієї поїздки чекали. Діти, звісно, чекали. Діти готувалися, власноруч виготовляли подарунки в сім'ї. Я привезла їм для кухні рукавичку та полотенце і шоколадку для дітей. Ми зробили чашечку з надписями там і також зробили блокнотик. І я зробила поробку «Великодній кошик» своїми руками. Дітки дуже молодці, дуже гарно станцювали, дуже добрі в них були кричалки, дуже сподобалось, молодці. А ще у програмі гостей – вивчення великодніх традицій у родинах подолян. Дітки в родинах, дітки вивчають, як пекти Пасху, як робити писанки. В них в програмі майстер-класи, в них в програмі різні спільні розваги з однолітками. Тобто дуже-дуже цікава програма. А також, звичайно, екскурсію в місто Кам'янець-Подільський та Надністер. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. На Хмельниччині затримали інженера лісгоспу за фактом отримання неправомірної вигоди. Про це повідомила керівник Центру зв'язків з громадськістю та ЗМІ Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За даними досудового слідства, провідний інженер державного підприємства «Славутське лісове господарство» замість класти адмінпротокол та стягнути з особи компенсацію 36 тисяч гривень за порубані дерева, запропонував домовитись. Посадовець вимагав та отримав 4 тисячі гривень за непритягнення особи до адміністративної відповідальності. Наразі ведуться слідчі дії в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про оголошення підозри в одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Це частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. У разі доведення вини посадовцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 10 років. Під час ремонту школи у Білогір'ї виявили факт розтрати – 380 тисяч гривень. Про це повідомив заступник керівника Старокостянтинівської місцевої прокуратури Ігор Барахтенко. За його словами, місцевою прокуратурою спільно з працівниками управління захисту економіки виявлено розтрату бюджетних коштів, виділених на реконструкцію системи опалення місцевої школи. А у кошторисній документації задекларовані обсяги робіт не відповідали актам виконаних робіт.
Нами з'ясовано, що частина виконаних робіт насправді не виконувалась. Також матеріали, які були для цього призначені, теж в повному обсязі не використані. І внаслідок цього, за нашими попередніми розрахунками, з бюджету безпідставно сплачено 380 тисяч гривень. За вказаним фактом місцевої прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України. Кримінальна відповідальність передбачена цією статтею від 3 до 8 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади на 3 роки. На даний час проводиться досудове розслідування, збираються необхідні докази на підтвердження вини осіб. Перше інформаційне табло для вимірки швидкості руху транспорту, що в'їжджає в Хмельницький, встановили в мікрорайоні Ружична поблизу магазину «Хмельничанка». Табло інформує про швидкість руху автомобілів, які в'їжджають в місто, розповідає старший інспектор патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Та додає, на трасі М-12 від початку року зафіксували майже 2000 правопорушень у сфері перевищення швидкості. 12 з цих перевищень було понад 50 км за годину. 61 заклад з підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації водіїв зареєстровано в Хмельницькій області. Про це повідомила прес-секретар регіонального сервісного центру МВС Хмельницької області Людмила Лужняк. На початку цього місяця Кабмін вніс зміни, пов'язані з видачею водійських посвідчень та підготовки водіїв в автомобільних школах. Чи розпочалися такі зміни в автошколах, дізнавалася Анастасія Олексюк. Не знаю, чи це нововведення, але я чула, що наступна група, яка буде набиратися, вона буде вже вчитися півроку, а не 2 місяці. У переліку нововведень – відсутність паперового свідоцтва про здачу іспитів та електронний журнал, розповідає провідний консультант, адміністратор регіонального сервісу МВС у Хмельницькій області Ганна Гарматюк. Якщо раніше свідоцтво, термін дії свідоцтв був 10 років, то тепер відтепер термін дії цих свідоцтв буде 2 роки. Зараз запроваджується так званий електронний журнал в автошколах, в якому будуть відмічатися усі виїзди практичні, всі теоретичні заняття безпосередньо в автошколі. І ці зміни будуть відображатися як в автошколі, так і в сервісних центрах. Зміни директора автомобільної школи Хмельницької обласної організації Всеукраїнської спілки автомобілістів Павло Талімончик аналізував спільно із викладачами та інструкторами. Каже, деякі пункти підтримують та вводити їх поки не поспішають. Там є пропозиція, щоб відмінити паперові ці свідоцтва, а щоб тільки в електронному виді. Це я читаю позитивно, бо за це, опять же, і кошти сплачуються, і лишній час – це заявки, там, перерахування, отримання – це лишня робота і для сервісних центрів, і для, ну, для автошкіл. Є нововведення, які вони можуть покращити якість підготовки, а є такі, що, ну, я вважаю, що вони ніяк не вплинуть на якість підготовки водіїв. Павло Талімончик не погоджується із пунктом про екстерне проходження водійських курсів та додає, також проблематично вести у автошколах електронний журнал. Комп'ютери в нас є, ну, в тому класі в нас там, щось, там 6 комп'ютерів, і в тому класі в нас теж комп'ютера є. Но немає доступу до інтернету не в кожному цьому, тобто можна бути це. І вже в школах проводилися заняття, там що теж багато вчителів на один комп'ютер, і там кожен хоче ввести. У постанові Кабміну також вказується про відеофіксацію здачі практичного іспиту. Обов'язково відеофіксація як екзаменатора, так і громадянина, який бажає отримати посвідчення водія, а безпосередньо в машині під час здачі практичних іспитів. Інструктор з водіння Олексій Маргітич каже, відеокамери у авто не можуть дати об'єктивної оцінки навичок водіння. Достатньо обладнати автомобіль відеорегістратором, який має камеру переднього та заднього обзору, це буде достатньо об'єктивно показано вміння і навички курсанта при виконанні тих чи інших вправ, а також при їзді по місту. Технічно облаштувати автівки повинні самі автошколи, кажуть у сервісному центрі. На це їм дається півроку з початку дії постанови Кабінету міністрів. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. Кордони районів Хмельниччини формуватимуться відповідно до територій створених об'єднаних територіальних громад.
Про це повідомив консультант Центрального офісу реформи при Міністерстві регіонів України Юрій Галущак під час круглого столу «Зміни в адміністративно-територіальному устрої» у Хмельницькому. Спочатку робиться громади, і по їх межах проходять райони. Не по межах нинішніх районів, а саме по межах громадах. Ну, як правило, воно буде по межах районах, але є винятки. Є винятки. Але, звичайно, що карти робляться вже. Тому що ми вже знаємо, як мають виглядати громади. Райони – це будуть адміністративно-територіальні одиниці, де розташовані територіальні органи виконавчої влади. Ну, тобто це управління поліції, управління податкової, там, ну і так далі. Самоврядування ми там не передбачаємо. Тобто швидше всього, що виборів до районних рад у 2020 році не буде. За його словами, зараз розглядається питання про переформатування трьох районів – Кам'янець-Подільського, Хмельницького та Шепетівського. Є критерії щодо районів. Найменше це 150 тисяч населення. Вони обов'язково створюються на базі великих міст. Міста понад 50 тисяч. Мають бути, ну, перш за все, історична тяглість. Крім цього, має бути достатня кількість адміністративних приміщень для того, щоб відповідні органи розмістити. Також ми передбачаємо, що будуть три районні держадміністрації, тому що нам потрібні органи загальної компетенції, які координують діяльність оцих якраз територіальних органів виконавчої влади. Юрій Генощак додає, розпочати роботу виконавчі органи влади в адміністративно-територіальних одиницях районного рівня планують з 1 січня 2021 року. Доступність фестивалю «Республіка» для людей з інвалідністю – такий проект стартував у Хмельницькому. Його автори мають на меті зібрати благодійні кошти на закупівлю та встановлення на території проведення фесту платформ, пандусів, біотуалетів та душових кабінок для візочників. Про це каже організатор фестивалю «Республіка» Андрій Зоїн. Ми побачили, що коли вони приїжджають на фестиваль, вони не бачать сцени, тому що коли люди стоять, а людина не військова, вона може бачити тільки спину. І минулого року ми поставили платформи для них, ми робимо і що ми будемо робити. Ми зробимо знову ж таки платформи для людей на візках, привеземо біотуалети, також хочемо довести душеві, зробити доїзд. Наша задача – зробити доступним фестиваль і показати місто, що є люди, які не можуть, наприклад, користуватись без візків. За словами Андрія Зоїна, кожен, хто долучиться до допомоги, стає співавтором проекту. Таких благодійників наразі вже є шестеро. На думку голови громадської організації «Світ без бар'єрів» Віктора Кучера, такі заходи стирають перепони між здоровими людьми та людьми з інвалідністю. Дуже часто в нашому суспільстві ще буває так, що люди стороняться людей з інвалідністю, вважаючи, що це щось, якийсь інший світ. І тому між нами і нормальними здоровими людьми виникає якийсь теж такий бар'єр. Доступність на фестиваль – це типу, як один із перших кроків для того, щоб ці бар'єри були стерті і більшість людей з інвалідністю зможе відвідувати подобного роду заходи. На цьому наш випуск завершено. Всі, хто його готував, бажають вам гарного вечора. До побачення.